Інформаційний підсумок середи, 23 січня, у викладі кореспондентів Суспільного. Сьогодні поговоримо про таке. Вінницьку область засніжило. На трасах державного значення обмежили рух для вантажівок, а у кількох районах області рятувальники витягували автівки зі снігового полону. У Вінниці працюватиме шведсько-українська IT-школа. 15 дівчат з 87 претенденток обрало журі на відбірковому конкурсі краси «Міс Вінниця 2019». У місті та районах області працюють снігоприбиральні машини та двірники. Через негоду на трасах державного значення обмежили рух для вантажівок, а у кількох районах області рятувальникам доводилося витягувати автівки. З подробицями наша Вікторія Гетьман. Вінниччина у сніговому полоні. Негоду у нашу область приніс циклон з Балкан. За даними гідрометцентру, випала рекордна кількість опадів. Впродовж ночі намело до 30 сантиметрів. Через посилений снігопад на двох трасах державного значення для вантажівок тимчасово обмежили рух. Ну, що не було 8 годин ранку сьогодні, обмежити по М12 і М21 на ділянках між Немировим і Гайсином, на ділянках від Жмеренки до Могилів-Подільської частково. Рух транспорту великогабаритного, хоча деякі машини потрохи пропускають. Спасає ситуацію те, що все-таки температура нижча, ніж -3-5 градусів, десь -6, ну, в різних місцях по-різному. Тому що якщо був 0 або +1, то це було б, ну, дуже погано з точки зору безпеки руху. В день обмеження для вантажівок зняли. Нині на дорогах області продовжують працювати майже 200 очисних машин. Наприклад, у Калинівському районі сніг прибирають майже 30. Сніг потрібен для сільського господарства. На центральній дорозі, де ДЕУ обслуговує, 14 механізмів зараз працює, це дорога Вінниця на Київ. А райду наше, це дороги між селами, 4 одиниці транспорту, і по селах 13 одиниць – це підприємств, сільгосппідприємств. І в нас тут ще і з лікарні трактор, сальнику є трактор. У Вінниці дороги розпочали прибирати з початком снігопаду, тобто з минулого вечора. Задіяли близько 70 очищувальних машин та близько 200 двірників. Випустили повністю всю комунальну техніку на обробку протилежними матеріалами. Після цього вже вийшли вже 7 ланок, які вже розчищали сніг. От, до теперішнього часу йде сніг, ми вже переходимо на короткі ланки, тобто їх збільшуємо кількість і направляємо їх на магістральні і другорядні вулиці. Ми за ніч по три круги вже відчищали сніг. Двори у Вінниці розчищають з 4-ї години ранку. Виїхала тротуарна прибиральна техніка в кількості 21 одиниця. В 6-й годині ранку вийшли працівники-двірники в кількості 630 чоловік. В 8-й годині долучилися до них працівники, інші технічні працівники і працівники інженерно-технічного складу також в кількості 50 чоловік. Наразі роботи тривають, ситуація в принципі контрольована. Єдине, є проблема з тим, що сніг не вщухає. На дорогах області утворилися замети. Так, у Немирівському районі рятувальникам довелось витягати вантажівки зі снігового полону. А у Могилеві-Подільському, прямуючи на виклик, у Кучугурі застрягла карета швидкої медичної допомоги. Рятувальники Вінниччини звертаються до всіх громадян бути обережними за таких складних погодних умов, тепло вдягатися, уникати переохолоджень, мають бути уважними водії. На дорозі ожеледиться, не слід вирушати на певні відстані без зайвої потреби. При собі варто мати ще один додатковий акумулятор до телефону або телефон. За словами начальника Вінницького гідрометцентру Юрія Власова, 23 січня до 9 вечора снігопад має припинитись. На завтра, на 24 січня по Вінницькій області та місту Вінниці очікується сніг, мокрий сніг, місцями туман, і на дорогах утримуються заливи. Такі погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, що становить перший жовтий рівень загрози. За інформацією гідрометцентру, циклон нашу область залишатиме поступово. На вихідних істотних опадів не прогнозують. Вікторія Гетьман, Олександр Базюк, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця. Через негоду фура, за кермом якої був вінницький водій, з'їхала в кювет. Сталося це поблизу села Ліщин Житомирської області. На допомогу кермувальнику вирушили четверо рятувальників.
Водій не травмувався, вантажівка місцями пошкодилася. Про це розповів представник служби з надзвичайних ситуацій Житомирської області Павло Франчук. У Вінниці працюватиме IT-школа. Це шведсько-український проект, який допомагає побудувати кар'єру в сфері сучасних технологій. Протягом 4 місяців учасники вчитимуть англійської веб-дизайну та програмуванню. Більше розкаже Наталка Колодій. Одеситка Ольга Костенко за освітою вчителька іноземних мов працювала в школі. Каже, хотіла змінити професійний напрямок. 2 роки тому закінчила навчання в IT-школі. Нині працює дизайнером в німецькому стартапі. Я навчалася в багатьох академіях, закінчувала різні курси, але тут мене вразили найбільше. По-перше, заняття проходили досить інтенсивно і інтерактивно, 3 рази на тиждень по 2-3 години. Задавали домашні завдання і дуже чудово, що були відеоуроки, які допомагали не ставити багато запитань і не відволікати вчителя. Шведсько-українська школа веб-розробки та дизайну розпочала свою роботу в Україні 4 роки тому. За цей час її закінчили близько 1000 студентів, 70% з яких нині працюють в сфері IT. Ми готуємо людей на ринок для місцевих IT-компаній. Вирішили відкрити школу у Вінниці, тому що тут є компанії, які просили підготувати фахівців для них. Вінниця стала 13-тим містом, в якому відкривають IT-школу. Під час навчання, а це 4 місяці, учасники здобуватимуть теоретичні та практичні навики. Стати студентом школи можуть усі охочі, навіть ті, хто не має технічної освіти. Основна вимога до кандидатів – бажання навчатися. Ми беремо людей з різних сфер, але нас цікавлять мотивовані студенти. Набір включає в себе теоретичні тести та співбесіду, коли ми перевіряємо, чи дійсно тобі це потрібно. Навчання проходитиме за системою перевернутого класу. Це коли теорію студенти вивчатимуть вдома, в класі ж увагу приділятимуть практичним заняттям. За новими знаннями прийшла Дар'я Шульженко. Каже, хоче розвиватися в різних сферах. Це нові можливості і зараз такий світ плинний. І все строїться навколо, будується навколо IT, навколо графічного дизайну, навколо програмування, і ми повсякденному житті з цим пов'язані. Саме для мене цікавий напрямок UI UX-дизайн. Набір на курс стартував. Навчання в IT-школі розпочнеться 25 лютого. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, новини UA Вінниця. Надобудовані підвальні приміщення перетворили на сучасні майстерні. Наприкінці минулого року у селі Писарівка Калинінського району при навчально-виховному комплексі відкрили 4 гуртки. Більше півсотні дітей від 2 до 10 класу безкоштовно навчаються тут створювати різні поробки, шити одяг та м'які іграшки. На ремонтні оснащення витратили 200 тисяч гривень з районного бюджету. Все інше надали благодійники та зробили місцеві жителі. Аліна Ференець на гурток м'якої іграшки ходить 3-й місяць. Зараз майструє зайця для лялькового театру «Сказки рукавичка». От як я сама, не було цього гуртка, я боялась шити, а тепер я сюди прийшла і мені дуже подобається. І прям аж тягне шити. Подушку пошила, ну саму таку подушку з лицем. Як людина на лице. Комусь спати на ній даєш? Ні. Вона в мене так просто стоїть. Гурток відірвав доньку від гаджетів, розповідає батько Аліни. Тепер сюди, каже, готова приходити мало не щодня. Вона ще нас навчається в музичній школі в Калиниці. 3 дні їй треба їздити туди. Вона не може поділити гурток із музичної школи. І буває, проситься, а можна я не поїду в музичну школу, тому що я хочу на цей гурток. Вже пошила спідницю та сорочку на гуртку крою та шиття учениця 10 класу Зоріна Чупрій. Її мама за фахом швачка, але можливості шити вдома у дівчини не було. Я була дуже рада, коли завезли машинки в школу. Вдома не було можливості, бо машинка зламалася, а тут і збилися прям всі мрії. Наразі при Писарівському навчально-виховному комплексі діє 4 гуртки. Кожен відвідує до 15 школярів. Всіх навчає керівник Мар'яна Гах. Її сюди прислали з Калинівського будинку дитячої творчості. За кілька місяців навчання тут вже встигли організувати виставку власних робіт. Вироби з паперу, у нас є з сольоного тіста, з кави, природні матеріали, з паперу новорічні іграшки. Природні матеріали, ось у нас виноград і жолудів ми робили. Це все умілі ручки, 2-3 клас. Це 6-7 клас, м'яка іграшка.
Ось ми робили найперші наші, це котиками, корівки, домовички. Це все наші рокоділля 4-5 клас. Ось ми шили на нашу АІН-бригаду в школу спіднички. І дівчатка шили першу свою блузочку. Тому виробів найменше, але робота найтяжча. Загальна площа майстерень, де займаються діти, близько 400 квадратних метрів. Є кімнати для теоретичних і практичних занять. Три класи, четвертий великий виставковий зал і теоретичні заняття. Ну і є складські приміщення, звичайно, з гарними меблями, стелажами, де все зберігається. Комбіновані майстерні при Писарівському навчально-виховному комплексі запрацювали наприкінці минулого року. За їхній ремонт взялись у 2017-му. Загалом кошти витрачалися практично лише на будівельні матеріали, і то й не всі. Тобто загально ми тут потратили менше 200 тисяч. Обладнання також фінансувалося районною радою частково благодійні кошти. Найближчим часом в планах районного відділу освіти збільшити кількість відвідувачів гуртків. Можливості площі, кажуть, тут дозволяють організувати такі заняття і для інших школярів Калинівського району. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. П'ятнадцять дівчат з 87 претенденток обирало журі на відбірковому конкурсі краси «Міс Вінниця 2019». За умовами проекту, всі вони повинні бути незаміжні та мати мінімум 16 років. Конкурсантки двічі дефілювали перед суддями у зручному одязі та в купальниках. Члени журі оцінювали не тільки зовнішні дані, а й вміння триматися на сцені і пластичність. Як проходив відбір, бачила і наша Дар'я Красовська. 87 незаміжніх дівчат віком від 16 до 30 років випробовують свої сили у конкурсі краси «Міс Вінниця 2019». Серед них 20-річна Тетяна Сенченко. Розповідає, на кастингу вперше готувалася до нього заздалегідь. Вважає себе харизматичною і цим сподівається привернути увагу суддів. Хотіла з 14 років прийти на цей конкурс, прийти на кастинг, але тоді я розуміла, що я морально не налаштована на цей конкурс. Ніхто з моїх не знає, що я зараз на цьому кастингу. Я мама зараз на роботі, і я мамі смс-но, що я буду на цьому кастингу за годину до виходу сюди. А ось Валерій Заріцький, 24 роки, за професією психолог. Має на зріст 1,60 м, тому і хвилюється. Каже, для такого конкурсу це не стандарт. Відчуває суперництво між дівчатами. Щоправда, сама атмосфера між конкурсантками приємна. Взагалі, коли-то я вже пробувалась. Взагалі-то я колись вже пробувала себе у такому конкурсі, але тоді я була ще студенткою. Так склалося, що я не прийшла тоді, і от 5 років по тому я знову тут. Минулого разу я готувалася дуже ретельно, а зараз просто очікую від конкурсу драйву та емоцій. В першу хвилину, коли я зайшла до залу, то я побачила дівчат, які спілкувалися між собою. Для мене це просто нові знайомі. У мене завжди був комплекс зросту, але для мене це гарна нагода показати себе та довести всім іншим, що справжня краса – це не тільки зовнішність. Традиційно кастинг відбувається у Палаці мистецтв «Зоря». Перед журі дівчата дефілюють у звичайному одязі та в купальниках. У конкурсній комісії – партнери, медійники та переможниці минулих років. Загалом 17 людей. Я очікувала, що дівчаток буде більше, оскільки в нас в Вінниці дуже багато чарівних дівчат. Однак вибором своїм я задоволена. У виборі дівчат я звертала увагу, звичайно, в першу чергу на зовнішність. Далі це була граційність дівчини, те, як вона себе вміє поводити перед камерами і перед глядачами. Щороку журі конкурсу «Міс Вінниця» обирає 16 фіналісток. Але цьогоді, що безпосередньо на кастингу, ми обирали лише 15, оскільки одна дівчина вже була автоматично стала учасницею після перемоги у конкурсі «Міс Медичний університет». Фінал конкурсу «Міс Вінниця 2019» пройде 3 березня. До цього дівчата відвідуватимуть спортивний зал та готуватимуть хореографічні номери. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця. Це була остання інформація на сьогодні. Я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора, бережіть себе та своїх близьких.